У Києві правоохоронці затримали не надто вигадливого шахрая. Але схема обману досі працює. Чоловік підробляв долари та євро, а потім в інтернеті пропонував придбати валюту. Покупець, який спокусився на привабливий курс, одразу знайшовся. Хотів поміняти майже 5 тисяч доларів. А коли зрозумів, що йому продали фальшиві гроші, звернувся до поліції. 31-річного шахрая зловили досить швидко. Це не мої гроші. Ні, їх подбросили. Чоловік віднікується від грошей, втім правоохоронці кажуть, мають достатньо доказів проти фальшивомонетника. Підозрюють, він встиг ошукати далеко не одну людину. На даний момент розслідується 4 епізоди злочинної діяльності даної особи. Чоловіку оголошено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 199 Кримінального кодексу України, а саме збут, зберігання та продаж підроблених грошових коштів. Якщо провину чоловіка доведуть, йому загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.